Доброго дня всім. Дякую, що долучились до сьогоднішньої події. Дякуємо всім, хто дивиться нас онлайн. Ви вже сьогодні, я так розумію, відвідали дуже цікаву першу частину з майстер-класами і з лекцією від попередніх спікерів про те, як заробляти музику в діджиталі. І сьогодні ми продовжимо нашу розмову і переведемо її площину, що так само стосується буденного життя кожного артиста. Це справа інтелектуальної власності. І я хочу представити вам сьогоднішніх наших спікерів. Це Елі Джел, з якою ви сьогодні вже працювали і знайомі, хто вчора був також знайомі. Це менеджер Various Artist. І також до нас долучилася сьогодні Ольга Романенко, керівник практик інтелектуальної власності, технології та захисту прав в адвокатському об'єднанні PwC Україна і провідний спеціаліст в області авторського права Дмитро Гузій. Мене звати Олександра Кольцова, Саша Кольцова, я вокаліст групи «Крихітка» і також зараз посідаю посаду на суспільному мовленні в блоці розважального мовлення. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, про що не замислюються артисти, коли сидять в своїх студіях або вдома з гітарою. Вони не підозрюють про те, що крім прекрасних пісень, вони водночас створюють об'єкти авторського права, навколо яких потім і існує індустрія. Кіноіндустрія, люди, що знімають відеокліпи, індустрія звукозапису, люди, що працюють у студіях, і концертний ринок, і мерчендайз ринок. Всі ці прекрасні речі були б неможливі без людей, які, власне, створюють музичний контент. І у мене перше питання до Елі. Скажіть, будь ласка, яке місце автор посідає в ієрархії людей музичного бізнесу у Великій Британії? Hi, definitely at the top. They are the top of the ecosystem, and then everything drops down from there. So the reality is that they create the copyright, they create the music that is then you've got a manager underneath that, and then you've got the industry underneath that. So without the artist, you have nothing. Скажіть, будь ласка, яким чином захищені авторські права тих, хто створює контент у Великобританії? Що передбачено законодавством? І на що вони можуть претендувати? Наприклад, I'm not sure I know the information completely, but what I do understand is that the Beatles catalogue, which was made in the 60s, is coming out of copyright soon, and I think it's 50 years in the UK. You might be better than me because you're lawyers. So the reality is it's quite a long amount of time. They are actually trying to push forward to actually make that a longer amount of time. And at the moment, certainly Sir Paul McCartney's trying to push that because the reality is that all his songs are going to lose copyright soon. There is conversations that that's potentially something that could happen. But yes, I mean, overall we have very strong copyright laws. Оля, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про копірайт, дуже багато хто навіть пише це слово з помилкою, тому що райт як право і райт як писати, вони дуже схожі, навіть багато людей з індустрії все ще пишуть його з помилкою. Все-таки походження цього поняття для всіх нас, звідки є і пішов права авторів? Коротко, для тих, хто, можливо, не зовсім цікавився цією темою. Добрий вечір всім. Трішечки ближче. Всем добрый вечер. Спасибо, что решили с нами провести сегодняшний субботний вечер и поговорим о копирайте. Ближче мікрофон, будь ласка. Копирайт. Изначально права авторов на музыкальные произведения это были привилегии до появления копирайта. Монарх предоставлял привилегию человеку, который обращался к нему, автору, либо слов, либо музыки. Первая страна, как ни странно, сегодня будет звучать но это была Великобритания, которая на законодательном уровне, если мне память не изменяет, в 1710 году в своем законодательном акте, в статуте королевы Анны,
узаконила это право, а именно право, там было больше не на музыку, там ориентировалось, предоставлялось право непосредственно авторам книг, чертежей и карт. Это было в 1710 году. Что получали непосредственно авторы? Они получали 14 лет права на распоряжаться своими произведениями, творениями. После этого они могли обратиться, суды регистрировали это право. После этого они могли обратиться непосредственно и продлить это право. То бишь это было как перпетум мобиле, это было бесконечный срок предоставлялся. Буквально, если мне память не изменяет, 60 с чем-то лет прошло, и Верхняя палата лордов внесла изменения в этот закон и проголосовали за то, что это не может быть бесконечным правом, оно не способствует развитию творчества в государстве. Соответственно, этот срок ограничили на законодательном уровне. Англия, ну, по сути, если говорить о теории копирайта, о теории прав авторских, то именно, можно сказать, является родиной как такового введения на законодательном уровне понимания права на копію, copyright. Уточню наше питання для тих, можливо, хто не зовсім цікавився. Що є об'єктом авторського права? Які твори є об'єктом авторського права? Интересно прослеживается в истории, что мы начинаем, как я уже сказала, мы начали непосредственно это объекты, это книги, грубо говоря, это были право на произведения, право там на карты, право на чертежи. После этого, если мы прослеживаем в историческом вот таком ракурсе, то это изменялось. Интересно было проследить, что с развитием науки объекты, список объектов пополнялось. В конце 19 столетия мы имеем право на музыкальные творения. В начале 90-х подключается интернет. В 1982 году пополняются объекты прав интеллектуальной собственности, которые защищаются авторским правом. Это софтвер, компьютерные программы и так далее. То есть на сегодняшний день мы имеем обширный список прав интеллектуальной собственности, который защищается копирайтом. Я думаю, в данном случае сегодняшним вечером мы будем говорить о копирайте, о объектах авторского права и о смежных правах, которые, в принципе, я думаю, этой аудитории будет интересно послушать. Продовжуючи це питання, ми казали про те, що авторське право захищає майже будь-яку інтелектуальну власність. Чи ви придумали нову вакцину, чи ви придумали емоджі в Фейсбуку, це не має значення. Але вперше з'явився прецедент, коли Фаррелл Вільямс програв суд, скопіювавши атмосферу із пісні Марвіна Гея. І це була достатньо велика сума, що вимірювалась мільйонами доларів. Діма, як ви думаєте, чи достатньо, чи не задалеко зайшло авторське право на територію творчості? Ми всі бачимо фотографії, скопійовані Мадонною, там, і образи, які переходять від артиста, і ми дуже багато бачимо, наскільки широко цитованими є речі, які виробляли 40 років тому, і люди, які не пам'ятають, як це було, бачать їх вперше. Чи не сильно зазіхає авторське право на свободу творчості в постмодерновому суспільстві, де цитування – це загальне місце? Право на атмосферу. 7 мільйонів доларів. Дякую. Я гадаю, що особливо для постмодернового чи постмодерністського, тут знову можна гратися словами, але право, в принципі, ніколи не може ні на що зазіхати. Тому що воно існує в фантазії людей і у відносинах, до яких його застосовують. Все. Право, на щастя чи на жаль, це віртуальна категорія. А от вже до суспільства залежить, як воно готово його сприймати. І абсолютно різний рівень суспільства провокує, чи пояснює, чи заперечує наявність
правових відносин в їх класичному вигляді. Бо якщо вже так трошки цікаво і не зовсім про авторське право, то теорія права насправді каже, що право, воно в різних формах існує насправді. От, історики, теоретики кажуть, що в трибалійських племенах теж існує право якесь, воно там називається так якось там. Часткова релігія це теж в певних функціях виконувала право. Тобто право – це суспільний продукт. Воно не може суперечити суспільству. Яким є суспільство насправді по своїй суті, таким і є право. Якщо суспільство оцінює, що можна за атмосферу чи потрібно сплатити 7 мільйонів, значить так воно і є. Питання багато 7 мільйонів, чи мало, за атмосферу, чи за скачування сервісу. Це все дуже умовно. Так само, як і будь-які гроші, це теж умовні, але щоб трошки відволіктися від теорії, давайте перейдемо до практики про те, що авторське право чи суміжні права, так названі related rights, чи права виконавців, продюсерів, вони не є чимось ані Богом даним, ані придуманим самими продюсерами. Це те, що пройшло через на сьогоднішній день певні законодавчі чи міжнародні стандарти, і існує в тому вигляді, в якому воно існує. Їх завжди змінюють, термін дії авторського права теж змінювався, воно стає ширшим, стає вужчим, стає більшим, тоньшим, товстішим. Це все залежить від того, як суспільство для себе його розуміє і наскільки в легітимний спосіб воно його змінює чи не змінює. Тому що, щоб закінчити цю відповідь на ваше запитання, про Україну ми можемо казати, що оскільки законодавство про авторське право і суміжні права у нас не склалося якимось цивілізаційним шляхом, воно в нас в дивний спосіб переформатувалося в свідомості суспільства постсоціалістичного чи посткомуністичного, давайте так казати, коли ми вважали, що все належить всім. Небо теж всім, море теж всім, земля теж всім. Відповідно, коли до 91-го року автор ніколи не міг зрозуміти, що те, що він створює, має якусь ринкову цінність, і, відповідно, авторське право опосередковує його право і інтерес щодо того, що він створив, а він звик, що лише держава йому за ставками соціалістичної чи комуністичної партії чи там порядку сплачувала в кінці місяці через якусь знову таки дуже дивну структуру якісь так звані авторські, то от в Україні, на жаль, ми ще ментально і об'єктивно десь, на жаль, знаходимося ближче до тайги з точки зору простору, ніж до Вестмінстера. Тобто наше Дякую. нехтування інтелектуальними правами – це прямий наслідок того, що, ну, тобто, всі вчора чули про історію, як ми всі скачуємо музику ВКонтакті на піратських сервісах і так далі, наскільки широкою і не засуджуваною суспільством ця практика, це фактично є наслідком того, що держава несправедливо розподіляла авторські виплати раніше, протягом 70 років і до того, так? Мені взагалі, коли ми кажемо про авторське право, не подобається слово «держава». Тому що держава нічого не може придумати. Держава – це нудні, нецікаві, дуже часто нефахові чи не присвячені до творчості чиновники. Вони не можуть нічого створювати для авторського права в принципі. Ми кажемо скоріше про те, що спільнота чи суспільство повинно зрозуміти, скільки в конкретному суспільстві, в конкретних моделях може і повинно винагороджуватися і право, і інтерес автора чи творця, чи продюсера отримати матеріальну компенсацію чи монетизацію того, що вони роблять. Давайте перейдемо до практики. І оскільки дуже багато авторів, молодих особливо, не знають, з чого, власне, складаються їх права, давайте просто розпочнемо з того, що в двох словах розрізнимо, де авторські, де суміжні слова. Я буду задавати якісь запитання в процесі і ми будемо правити. Якщо ви створили музику, пару хороших рифів, текст, музику плюс текст, у вас з'явилося відповідне авторське право. У вас з'явився об'єкт авторського права. Це така зірочка, я намалююсь. Так видно більш-менш, так? Право на що з'явилося у людини в цей момент?
На текст і на музику. І право називатися автором, да? Так. Це так зване нематеріальне авторське право, так? Право підписати цей документ, ці ноти своїм ім'ям. Право називатися автором. Коли цей автор пішов у студію і створив звукозапис, самостійно, наприклад, в нього з'явилася трішки більше зірочка, з'явився справжній об'єкт авторського права. Які права з'явились тепер у нього, якщо він сам виконує цю композицію і сам її записав самостійно? Це суміжні права, так? Можна сюди? Так, звісно. Дякую. Ми будемо в Елі українську тематику, тому поки мікрофон може бути тут, так? Значить, слово «суміжні» – це назва. Да? Тобто виокремилося те, що є людина, яка щось придумала, і це називається авторські права, а є людина, яка змогла це візуалізувати, презентувати, записати, і воно називаються суміжними правами, тому що воно так і називається, що це десь поруч. Neighboring rights or related rights, it's also different words. Okay. Я намалюю тут музикантів, щоб ви розуміли. Це барабанщик, просто він так вийшов. Окей. Це гітара, щоб ви не побачили тут. Всі ці люди мають право свою частку в запису, правильно? Якщо є така хороша приказка «make a chord, take a third», да? Коли ти робиш один невеличкий луп, в брейкбіті маєш там, в біт ти маєш претендувати на роялті з радіостанції. Тобто з'явилися суміжні права у всіх цих людей, так? Суміжні права на виконання, так? І в тому числі людина, яка співає, в неї рот відкритий. Ось. На виконавські права, так? Причому за дефолтом той, хто співає, не отримає більше, ніж той, хто грає на барабані. Грошей, мається на увазі. Тут десь мій гітарист. Ця інформація... І гітарист теж, дякую. Окей. Тобто є суміжні права. Тобто теоретично всі ці люди мають право отримувати винагороду за те, що ми намалюємо, звідки йдуть гроші, за те, що відбувається. Крім того, якщо тут долучався продюсер, я намалюю людину з великою головою, тому що він знає, як це звучить. Це мозок у нього такий. Якщо він також вклав трішечки інтелектуальної власності сюди, наприклад, Фаррел Вільямс, він просто придумав, як ваш щит звучить краще, він також має право отримати роялті. Так, щоб для загального розуміння. І теоретично це може бути 10% в Україні. Правильно розумію? І в бізнесі, так? Чи виглядає так схема в Англії приблизно? Yeah, certainly we have the neighbouring rights as well, which is where PPL in our country collect the neighbouring rights, and we see it as a pie, and I think it's 30% of that pie or 40% of that pie goes to session musicians or producers, and the person who is the main creator of the music and main player of the music, they have the rest of that pie, and if there is no session musicians and no producers, then that pie is taken by the main person. But it's only when you play on a song or you sing on a song that is called neighbouring rights. And then what you have is the when it comes to this, you've also got it broke down. There's two rights. There's the master rights, and then there's your publishing rights as well. So what I'm talking about on the neighbouring rights, which is the playing, is actually on the master side, which is the record side. And then you have the publishing side, which is basically the writing of the music. And that's where PRS in our country, they account for that. And that can be a very large amount of money. A lot of the artists that I manage make probably quite a high percentage of their money from PRS. And then how it breaks down when you've got a master record, you have a master record and you have normally how it breaks down then is, maybe I'm getting a bit too detailed. If it's getting too detailed, let me know, shout at me. But you have, when you sign to a record deal, normally how it works is that 80% of that will go to the label and 20% will be broke down to the artist. Now, because the
producer and the mixer is part of that as well, they will have the producer will have 3 points of that 20 points, and the mixer will have 1 point of them 20 points. So they're still, unless you sign that off and say that that's not part of it, the producer actually owns the right of the master before they get paid. So they actually have master ownership unless you do a contract with them or pay them. Дякую вам. Коротке уточнення від Дмитра. Елі Байзен, окей, я українською. Ви вжили такий термін master copy, да? Then publishing rights. Скажіть, будь ласка, мені цікава ваша думка. Ми знаємо, що в Великобританії історично склалася одна система, а в Європі діє трошки інша система. Я не кажу про Україну, а я кажу якраз про країни традиційної Європи, Європейський Союз, де діє трошки інша система права. Ви можете прямо от зараз, коли ви сказали про мастер, про чим, на вашу думку, англійська система відрізняється від того, що є в Європі, ну, бо бізнес є транскордонний, музичний, які є, можливо, ви знаєте, нюанси англійського ринку, master copy, publishing rights і європейського? Можливо, ви можете прокоментувати зараз. The only nuance that I know of, certainly on the master side, is that if you're a producer, and you get them 3 points, they're not really prorated, which is what that means is that you get money from synchronization, from ringtones, from everything like that. In Europe, they don't believe in that, so you only get money from the actual sales of the record. Also, in radio terms, in Europe, which is your publishing side of things, which I'm talking about now, that is a little bit more complex compared to the UK, because payola still exists in some European countries. Not all of them. Germany certainly not, and certainly not Holland, but I know of certain countries that still do payola. And what that means is that money that's coming from radio plays sometimes goes to places that you don't really know, but in the UK it's very, very well defined where the money goes. And if you get a radio play and say you're a Ukrainian artist and you get a play on a radio station in the UK, now if you get played on Radio 1, I think the payment is around about £40 per play, and then that money will then be paid through via PRS, and you will get that money through to you via PRS. So ultimately, if you're creating music here, it's worth you registering probably outside the country. From what I'm understanding about the intellectual property here, is that actually if you register outside of the country, you have more chance of getting, if you get played in Germany, register a German equivalent of PRS or the equivalent of PPL, because ultimately that money that will then still get paid to you, but you will make sure that your rights are looked after. Дякую вам за таку вичерпну відповідь. Я щойно згадала, що так добре вчила англійську, що можу, правда, заспівати ця пісня на BBC One Radio, складе річний бюджет, можливо, групи «Крихітка» одного дня. Що відбувається насправді у нас? Продовжуємо подорож по створенню пісні. Після того, як в студії проведена робота, і у нас з'явилися нові права у всіх цих людей, які працювали над записом, в тому числі, ви пам'ятаєте, автор, той, що написав нотки, там ті, що там зіграли партію в барабанах, зіграли семпл. У нас створився запис. Це дуже велика зірочка, напишу про ось так. Після цього він потрапляє туди, куди має потрапляти музика. Тобто на радіостанції, FM, там онлайн, стрімінг-сервіси, я намалюю їх ось так, там стрімінг-сервіси.
Вчора ви про них чули і знаєте все про те, як отримати музику і отримати кошти з музики. Також сьогодні була про це розмова. Вона потрапляє у заклади харчування. Давайте намалюю чашку кави, які також по закону мають сплачувати за музику, яка крутиться у них в закладах. Здається, за українським законом це 10% від суми прибутку. Ні, я помиляюсь, Дмитро, поправте мене. Поки. Пару відсотків від легального? Від легального обороту. Пару відсотків від легального обороту, але більшість не платить, я так розумію, великі мережі. А у нас скільки легального обороту? Це питання. Тут таке... Це навіть не питання, на жаль. Ми ставимо тут знак запитання, так? Ось, і пишемо там 0, 0, 0, 0. Десь так потрапляє в реальні виплати. Є TV, які теоретично мають сплачувати, якщо я чую свою музику у шоу, я маю отримувати з цього щось, і це абсолютно логічно. Я позавчора бачилась з автором, він бачив свій серіал по одному з центральних каналів, чув свій текст в серіалі і отримав рівно zero. Великий серіал, всі його знають, великий канал, всі його знають, не буду називати, є факт. Ось, трохи деталі з українського життя. Звісно, ще є рингтони, так, які ми казали, синхронізація в рекламі, мобайл і деякі інші там, поля використання музики. Там, фільми, кіно, сінема. Всі ці виплати, весь цей масив, теоретично має потрапляти частково до людей, які створили це. Але в Україні у нас діє законодавство, за яким у нас може існувати багато організацій авторського права, які збирають по захисту авторського права, ОКУПи, так? Організації колективного управління правами. Я намалюю тут поки що свинку. Такий п'ятачок. Ось. Радісну свинку. От. Їх 18 штук, якщо не помиляюсь, так? З яких десь 2, 3, 4, можливо, працюють настільки активно, щоб дзвонити і вимагати роялті. Всі ці люди пишуть листи в ФМ, в телевізор, приходять в кав'ярні і кажуть: «Привіт, ми організація, що представляє права авторів, ви винні нам гроші». Дуже часто кав'ярні запитують: «Окей, скільки ви хочете?» Вони кажуть: теоретично ви маєте нам заплатити це, але ми знаємо, що у вас їх немає, тому нас задовільнить 600 гривень на місяць з вашої конкретної кав'ярні. Або якщо ви телеканал, дайте нам що-небудь там з 3-4 нулями. Після чого грошики, хай це буде маленькі такі, вони якось так опиняються у всіх цих 18, з яких 3-4 активні організаціях. Після чого тут відбувається magic. Я не знаю, як намалювати magic, намалюю, напевно, ось так. В результаті цього меджику ось сюди і сюди потрапляє дуже мало коштів. Чи не викривляю я картину? Давайте я ближче до свинок ваших спробую підійти, чи мені вдасться. Ми зараз схожі на християнських проповідників, Дмитро. Навіть мікрофони будемо передавати, щоб аура не розвіювалась. Я думаю, що те, що я зараз дуже коротко скажу, воно трошки здивує всіх, але Еллі в першу чергу, бо вона, я вже відчув, дуже практично розуміється на багатьох питаннях, на ставках про 40 pounds і так далі. Що є в Україні? От те, що Саша намалювала свинку, це теж magic, свинок не існує, існують маленькі комашки. І то їх дуже мало залишилося. Всі інші десь в протостані існують, такому, знаєте, протоамьоби там і так далі. Чому це, а тепер серйозно? В Україні ринок публічного збору роялті не відбувся на сьогоднішній день. Він у нас от просто після соціалізму, його ще він не виник. І коли під впливом, скажімо, трансформації українське законодавство було написано, що авторські права мають існувати, це, знаєте, як для школи написали в підручнику, що десь вони мають існувати, але поки людина не вивчилася і не почала працювати, вона дуже так, вірить тому, що в підручнику, і не розуміє, що ж воно насправді. То я вам скажу, як людина, яка розуміє, що насправді, що поки що все це міф.
Елі, у нас в Україні сукупний збір роялті такими товариствами, як PRS, PPL і так далі, сукупно складає за офіційною статистикою приблизно 3 мільйони доларів, тобто 2 мільйони фунтів приблизно на рік. В Англії це 2 мільярди, да? Тобто в 1000 разів. Все, тобто після цього про те, що щось існує і з чогось можна щось отримати, просто в Україні цього не існує. Оці от Саша 0001, на жаль, вони ще не тут, а вони навіть отут. Тобто всього на сьогоднішній день ринок роялті, якщо так казати, він близький до нуля, особливо в публічній сфері збору роялті. Безумовно, є окремі приватні контракти по синхронізації, є окремі приватні контракти в інших, скажімо... Давайте розшифруємо одразу синхронізацію. Це означає, що коли пісня дуже одного популярного колективу звучить на дуже конкретній радіостанції, вони між собою можуть підписати контракт, що за кожен... Це означає, що я продав пісню в рекламу, я її включив в Hollywood Movie і так далі. Окей, це ми знаємо. Можна на одну секундочку перевагу, але тим не менш ось ця схема, коли конкретні групи підписують щось напряму з конкретними радіостанціями, і одна ротація коштує, наприклад, 1 гривню чи 50 копійок, вони навіть існують у нас. Без посередництва лейбла, без посередництва свинок. Просто, щоб ви знали. Це, знову-таки, для теорії можна про це казати, але коли ми кажемо про економіку, то коли ми не бачимо реальних економічних параметрів, то про це все можна казати виключно як про теорію. Щойно виступав, я прийшов на попередню сесію, виступав Ігор Тернопольський. Він назвав таку статистику, і це при тому, що, очевидно, проєкт Джамали, як найбільш популярний в публічній сфері якраз за останній рік, він отримав максимальну легалізацію, фокус і так далі. То він назвав цифру, що, я просто записав, тому це не комерційна таємниця, його питали. Він сказав, що 80% доходів економічних цей проєкт може заробити тільки лайв-виступами, а всі так звані права, включаючи їх, власне, особисті, дуже якісні і, відповідно, затребуваність на рекламі, на всій публічній сфері, їм приносить менше 10% доходу. От, ясно, що для гурту, який не є в топі і який не має особливих переваг і шансів заробити додаткові гроші своєю проактивною діяльністю на ринку, ці 10% в Україні будуть ще набагато менше. От, тому на сьогоднішній день, якщо ми кажемо про середньостатистичного автора, про середньостатистичного виконавця, продюсера, то відсутність суспільного взагалі ринку, відсутність розуміння в країні, що за музику треба платити, воно призводить до того, що легальні роялті будуть на рівні доходів будь-якого музиканта на сьогоднішній день в похибці. Тобто, як кефір, тобто 3% і менше, так би мовити. Дякую. У мене запитання до Елі. Наша картина дуже сильно відрізняється від того, що відбувається у вас. І всі знають, що загальна тенденція така. Музиканти заробляють гроші на концертах. Чи це стосується також Великобританії, ось ця тенденція останніх, напевно, 70 років? Чи ви можете сказати, що люди в індустрії так само зацікавлені в тому, щоб MP3 продавали стрімінгові сервіси? Тому що система дуже сильно помінялася з появою стрімінгових сервісів. So let me break this down. So what we have is, we're talking at the moment, if we're talking about the publishing rights, which is the writer's rights, okay, so which is the PRS in the UK, that's where they collect the money for that. Now, what they do, so I'm going to break this into parts. What they do is that they go to shops, they come to concert halls, and they come to anywhere that plays music. That could be an office, and you pay a license to them, and it can be anything from £50 a year to
£1 million a year. It can be huge amounts of money. So like Glastonbury, which is a massive music festival in our country, they're one of the biggest payers of PRS because 3% of the monies from the ticket sales goes straight to the artists. And PRS collect that money, and then they take that money and they divide that out to the artists. Now, what happened with records, when a record was sold, a small part of that record sale would be given to the publisher, and that was called it's mechanical royalties, which is basically a connection to PRS, and it was kind of, they'd always say it was kind of like, I think 5p in every pound or something like that. I'm not, so it'd be, I think it's £5. I can't remember how much it is because it's totally changed now because it's been so long ago and since we started talking, we were talking in physical anymore. So now what happens in streaming terms is that 80% of the monies goes to the master side and only 20% goes to the publishing side. That's it. Okay, so 20% used to go to the publisher from the record sale, and now that 20%, only a small amount of that goes to MCPS, which is the mechanical rights. So what happens with an artist, they will get 3 times in a year or 4 times in a year, they will get given money across, and that comes from radio, it comes from TV plays, it comes from film, it comes from plays in cafes, and it comes from playing a show in a venue, and it also comes from streaming services. The amount that they're getting from streaming services for the ownership of the rights is very, very small at the moment, but the reality is that radio still pays £40 a play. So in the UK, that's in the UK. In America, they don't do that. So that £40 is actually quite a lot of money if you're being played 10 times a week. It's £400, right? So the reality is that we have a really incredibly monetized and very complex system in our country. But what happens is, if you're playing shows, and this venue, probably 2,000 capacity, probably, I think. I'm just making it up, but I think it probably is. So a 2,000 capacity venue in the UK, if you were selling a ticket for £10 for 2,000 people, that would be £20,000, and then it would be 3% of that £20,000 would go to the artist, and that would be a PRS payment. So the reality is that you have all these different income streams, and PRS are basically the main source. So in this country, you have 18 places that are going to the source. We have one that go and speak to these people and do deals. So it means that as an artist, you sign up to PRS and you register where you're, if you play a show, you register that you've played that show, you register the amount of songs that you've wrote. So the reality is that even if you get a TV advert and you get music on the bed of that advert, so the music's being played in the bed, you can, over time, like one of my old bands, he still makes £10,000 a year just for his music being played on Sky, on football programs still. I have to go to cry a little bit here. Sorry, what did you say? No, I just have to cry a little bit just over here. I'll be back in 30 seconds because so it's very well monetized. But I think what's really good to know is that if you can get out of and play outside of this country and you go to Germany, say, or Holland or France, the reality is it's very, very similar to the UK. So if you can register your work outside of this country and be in a and they collect the money for you, then, and you get, say, I don't know, a sync in America, then actually you can start making some good money. And so if you're making music that is kind of not vocal but
instrumental, and it has an international sound, then try and get a sync agent outside of this country. But we're going off topic. But the point being that there is many different. There's the master side and there's the writer side and the publishing side, and they are two different distinct entities in the UK, and they are very well looked after. Як ми знаємо, в Україні немає жодного артиста, який би зробив собі великі гроші на роялті. Їх просто не існує. Після Радянського Союзу, після там наші великі радянські автори ще пам'ятають, коли вони випустили щось, написали мюзикл і купили «Жигулі». Never happened again. Але ми також розуміємо, що всі ці люди дуже неохоче платять всім цим людям, саме тому, що вони знають, що потім відбувається. І ця недовіра, яка існує в ринку, відповідно, артисти також не хочуть мати з цим ніяких стосунків. Вся ця недовіра і породжує те, що всім власникам біометричних паспортів тут зараз була ясна меседж Еллі, що ви можете продавати свою музику поза цією країною, поки у нас ситуація виглядає ось так. І люди, які ось тут, і деякі ось тут, які не хочуть платити. Дуже часто там серіали за синхронізацію. Я постійно чую свою пісню в одній програмі одного серіал-шоу. Я не бачила від них жодної виплати. З іншого боку, якийсь канал з якимось серіалом вперше синхронізував, і там вся українська музика в цьому серіалі, вони самі не знайшли, купили 10 пісень, і ми бачимо, що прецеденти вже створюються. Але це прямі, це діл. Там ось так. Ось так це не працює. І те зараз, якщо ви поцікавитеся тим, що відбувається зараз навколо законів, що стосуються авторських прав, всі ці люди формують лобі, залучають європейських спеціалістів і справжніх спеціалістів і борються за те, щоб система залишилась такою, як вона є. Тому що коли вода мутна, в ній можна спіймати свою рибку і потім не поділитися з нею ні з ким, особливо тим, хто придумав це, якщо ви є автор, або якщо ви просто купили пісню і співаєте її. Або ви просто придумали музику і продали її артистам, які співають її. Незалежно від того, де ви знаходитесь в цій схемі, це може бути дуже по-різному, тому що знов-таки продюсери, які роблять, шведи, які роблять саунд для Кеті Перрі, зараз найбагатші люди в світі, тому що ви, будь, читали всі ці матеріали, знаєте. І книгу, яку є в рок-бібліотеці, зокрема, про як музика стала вільною, і Джона Сібрука, який висвітив це Song Machine Book. Ось, дуже вам рекомендую прочитати про те, як, власне, влаштована ця індустрія і чому продюсер – це зараз головна людина в індустрії. Так, Дмитро. Я не про продюсерів, я про авторів хотів. Будь ласка. Трошки. Правда і там, і тут. Точніше, неправда, а, на жаль, там правда, тут неправда, але все є об'єктивно те, що є. Я поясню. Саша казала про якихось там товстих дядій там, і так далі, які там давайте маленьких когось ховають. Значить, коли йдеться про гроші, все набагато простіше. Є в тих, кого гроші є, а є в тих, кого їх немає. І якщо той, хто немає, але він щось зробив, і вважає, що він має дістати щось справедливе, то він все одно повинен якось захищати і обґрунтовувати свою ціну, бо він маленький. Ну, завжди, як кажуть, завжди важко конкурувати з великими компаніями. Ну, це економіка. І в сфері авторських роялті немає ніякої фантастики. Тут діють всі ті самі закони. Просто коли економічні суб'єкти або ті, в кого є гроші, мають одну певну якість, і вона дуже різна від тієї якості, яка працює в Великобританії чи в інших європейських країнах. І отут криється суть проблеми. Бо придумати багата людина, і давайте подивимося, що було на Wild West, там в якихось землях, які там право там пістолета завжди вигравало на початку в чесній дискусії. Лише після цього дуже довго з'явилися демократичні свободи і гарантії. Так само тут в економіці і в сфері авторського права. Поки ми живемо в вестерні, то завжди той, в того і пістолет, і коняка, буде перемагати автора, який сидить вдома і, в принципі, хоче просто купити собі поїсти. В чому в Україні нюанс? Те, що сказала Олександра, що гроші десь є, але вони чомусь або не йдуть, або не туди йдуть. Ну, по-перше, дійсно, вони є, але вони от в самому верху цього харчового
процесу відбувається. Тобто телеканали і радіостанції в Україні взагалі не мають традиції сплачувати роялті ані музикантам, ані виробникам фонограм, продюсерам і так далі. Я назву неофіційні цифри, але я думаю, Елі буде вражена, да, Еліс? Да, Елі буде вражена. У нас, скажімо так, те, що проходить через цей механізм, наприклад, з радіостанцій, ну, це еквівалент 100 тисяч доларів на всю країну з усіх радіостанцій на один рік. 100 pounds. Approximately. Можна порахувати, скільки тисяч ротацій на одній радіостанції відбувається щомісяця, потім на рік, потім на кількість радіостанцій, а потім на всю цю величезну статистику поділити ті нещасні 100 тисяч доларів, які припадають на цей ринок. І відповідно, Саша, ви ніколи нічого не отримаєте. І радіостанції, і... Дякую, да. І радіостанції, телебачення, як за законами бізнесу, не будуть як і податки, так і сплачувати роялті рівно до тих пір, поки їх до цього не зобов'яжуть. І в Англії, мабуть, ви підтвердите, що основна функція якраз цих організацій – це лобізм і представництво дуже фахове на публічному рівні економічної вимоги заплатити роялті, так? В Україні ми такого не маємо. Це була дуже сумна історія, так. I was saying this yesterday. I can't remember I was saying on here or back there, but the reality is that, you know, you can monetize the music. If you're saying that you can't monetize in that way, you find different ways to monetize. And what I was saying is that if you can get the biggest artists in Ukraine, or even, you know, that have power, have that ability, who can start kind of lobbying and be in a situation where they start lobbying for that right, I think that then you can change that. But ultimately, you know, there is things like merchandise. You can sell merchandise, and you can do it direct to consumers. That's what we call it in the UK, which it means that you can, as an artist, buy T-shirts, make T-shirts up, and use things like, there's a thing called Music Glue. I'm not sure they'll allow you to use it in the Ukraine, but I can certainly find out if that's something that you could do. And they take like a small percentage of that money, and it means that you just put up they give you like a very simple website that you put into your website, and you can sell merchandise and make, you know, whatever money you want to pay for that T-shirt, and they only take 10% of that. So that can be a way of making money. Playing live shows and putting the shows on yourselves, if you can build an audience. And the great thing is that the Facebook's here, so right, that's amazing. And is Facebook advertising here? Yeah. So the reality is, in our industry at the moment, we're changing the way that we're building artists, and we're using Facebook advertising more than we're using TV advertising. And the reason being is that you can play around with Facebook advertising and find your audience. So say if you're a band that sounds very similar to a massive, or is similar in some way to a massive Ukrainian band, well, they probably have a lot of Facebook likes. They probably have a lot of fans. So you could advertise to them fans with your music, with your video, with your artwork, and, you know, and get people engaged in it. So, you know, the reality is that, and you can even advertise to Germany, you can advertise to the UK, you can advertise to America. So the reality is that even though this system here is, you know, maybe not the best, there are ways to find that money and bring it back into the country, but in a way that allows you guys to basically make a business. It's just about breaking them rules down. And the guy who is putting, the guy who's running the label for Onika is doing a great job of it. He's using PPL and he's using PRS. I mean, he got, you know, of course, the Eurovision Song Contest out. That will be a huge amount of money paid across to Onika, because she was played on TV across
60 million people probably. So the money that will come in for that will be huge. So the reality is that he's done that. He's done a PRS. He's gone to PRS, and you can pay £100 to sign up to the PRS. It's a lot of money. But if you feel like you're working outside of the Ukraine, then do it. And PPL is not so much money. And then he's using a digital distributor in Holland. So I'm going off topic, but the point being, it's possible. Якщо ви говорите оф-топік, але про гроші, це все цікаво нашій аудиторії, гадаю. Вони для цього тут зібралися. Є ще один нестандартний метод заробляння на Wild West, який був опробований нашою командою. Він, коли нам було це цікаво 6 років тому, ми звернулися напряму до фанів. У нас був мерчендайз, у нас були лайв-шоу, ми цілком були свідомі того, що наша комунікація фінансова з фанами – це наш головний заробіток, тому що гроші я просто знайшла, я не викидаю документи, у мене є хороша, погана звичка. Я знайшла папірець про те, як виглядав звіт щодо роялті 10 років моїй попередній групі. Це ось такий папірець, на якому написано CD, MC, це касета. І написано в 2 словах, не пояснено ніяк, що це за суми, звідки вони їх отримали, і я не впевнена, що податкова бачила це. Тобто ось так виглядали роялті 10 років тому. Зараз краще, зараз вони показують, де вони взяли, і оскільки я вже знайшла це маркетинг-план просування так виглядав. И один из рядков назывался «Пейола», впаривание дисков на всевозможные FM-ки города, впаривание дисков на FM-ки в регионов, впаривание, this is «Пейола», впаривание клипа на всевозможные каналы, срочное создание фан-клуба, а также попробовать договориться с пиратами на периферии. Після того, як ви знаєте майже все, всіх цікавить і часто отримаємо, я листи, як людина, що виграла суд, рекординг кампанії, ви тепер розумієте приблизно чому. Була дуже смішна історія, всі запитують, як це вдалося. Ми записали альбом на власні кошти 4 студентів. Ми створили хороший альбом, принесли його в такий от лейбл, після чого вони сказали «клас», дякую вам дуже. Ми друкуємо його на дисках, занесемо на 2 музичних канали, які тоді існували. Вас покажуть всій Україні, ви будете популярні. Ми забираємо 80 чи 50% від всього. Ми не відшкодовуємо вам вартість запису. Ми не даємо вам гроші за той перший кліп, який ви принесли змонтований самі. Ми даємо вам $100 на фотосесію для обкладинки, and that's it. Оскільки ми були 19-річними дураками, ми підписали це і мали контракт на 7 років або 5 альбомів. Коли ми за власні позичені кошти записали другий альбом, позичені в сторонньому бізнесі, і принесли його лейблу і сказали, ми витратили $15 000 на цей альбом, ви не могли б реінвестувати їх, ми потім повернути продажами. Він сказав, ні, за контрактом ви просто маєте передати нам його, подарувати нам його. І отримати свої 10-20%. Ми були не згодні, сказали, ребята, спасибі, ми, напевно, не будемо з вами продовжувати працювати. У них був ось такий приблизно маркетинговий план. Після чого вони подали до нас до суду і хотіли забрати у нас як авторські права, а коли йдеться про авторські права, це значить, ми не мали права співати власних пісень на публіку. І суміжні права, тобто на все це, на MP3. Коли ви щось підписуєте, і ви молодий автор, перша людина, яким ви маєте показати смс-ку від лейбла «Добре, ми вас випустимо», це не ваша мама, і дівчина або хлопець, це ваш юрист. І якщо ми на старті би заощадили витратили $200 на юриста, ми б не заплатили потім близько $6 000 протягом судових процесів, які тягнулись 2 роки, через які ми втратили ефіри, через які у нас було багато різних енерговтрат. Ось тому, коли нам набридло мати справу з офіційним українським Wild West'ом, наші фани завжди були нашими найкращими друзями.
Ми записали наступний маленький диск і запропонували їм заплатіть нам, скільки, от ми записали його за там $1500 сингл. Ви можете просто подякувати нам. Відшкодуйте нам просто вартість запису, і ми віддаємо його, завантажуємо в нет. Ми назвали цю систему crowd-refunding. Не фандінг, коли зібрав, записав, а рефандінг. Ми записали, просто відшкодуйте нам. Ми придумали це самі. І ми відшкодували 30%. Почалась потім війна, революція. Після цього стало, ми просто потім вивантажили це в нет. 30% – це непогано для України, де піратство – це number one thing. І ми дуже вдячні нашим фанам. І ми все ще віримо, що без всієї цієї частини, ця частина, любов публіки і ваша працелюбність, вона працює ідеально. Тобто ви, можливо, не зістаритеся, живучи на роялті, але ви завжди, коли вам буде 60-70, можете робити хорошу музику, продавати її веселим хлопцям, можливо, щось з цього буде вже працювати на цей момент. І у вас завжди будуть люди, які готові вам подякувати, купити вашу футболку, ваш значок, кепку тощо. Ось. А тепер, я думаю, що нам варто дуже коротко сказати про те, що вам потрібно робити своєю піснею, якщо ви її придумали. Вам потрібно зареєструвати як об'єкт авторського права. Так, Олю? Необхідно розуміти, які права ми маємо. Мікрофон, будь ласка. Необхідно розуміти, які права ви маєте. Якщо ми написали ноти. Якщо ви написали ноти, то у вас є право... Давай розрізняти, скажімо, що у вас є, ми говорили про 2 блоки, щоб люди розрізняли. Майнові, немайнові права. Немайнові права залишаються завжди з вами. Це ваше ім'я, право називатися, вони є невід'ємними. Немайнові права ви можете передавати. Ви можете передавати, і немайнові права, законодавство України є дуже довгий перелік цих немайнових прав, а саме на відтворення, на розповсюдження, на ті ж самі ремікси. А давайте простіше скажемо. Я нещодавно почула свій ремікс на Kiss FM. Мені його зробили бутлег. Я не схвалювала і не давала їм розвідник, я попросила його зняти. Це немайнове право? Совершенно верно. Окей. Это не имущественное право, которое вы непосредственно, если вы не передавали, не давали свое согласие на это является нарушением. И такие нарушения, к сожалению, в этой стране необходимо самостоятельно. Ну, такие реалии, мы никак не можем это поменять на сегодняшний день. Наверное, нам всем необходимо понимать, что у нас есть, и необходимо, я думаю, если коллеги согласятся, уметь отстаивать свои права, то бишь занимать активную позицию. Я понимаю, что мы не по всем радиостанциям будем бегать и кричать, и целый день сидеть и прослушивать все эфиры радиостанций. Но хотя бы какие-то большие моменты, то же самое появление каких-то вот ремиксов, как мы говорим сейчас, это стоит непосредственно самому пресекать на корню. Наверное, таким образом мы начнем повышать культуру, начнем повышать уважение к своему непосредственно продукту, к своей творчеству, к своему объекту интеллектуальной собственности, который является вашим продуктом, на котором вы зарабатываете деньги непосредственно. І коротко скажу перед тим, як ми перейдемо до питань від публіки. А майнові права – це я можу продати пісню, я можу отримати роялті на радіо або не отримати. Можу отримати гроші з реклами за свою там партію гітари, якщо вона захищена авторським правом. І віддати пісню на ремікси, отримати гроші з концертів тощо. У нас залишається буквально 10-15 хвилин, і я б вас прошу задавати ваші питання нашим експертам. Ось мікрофон, будь ласка, підіймайте руку. Будь ласка, у нас є перше запитання. Добрий вечір. Таке питання. Ось, якщо в нас така погана ситуація в країні з авторськими правами, на щастя... Не з правами, з дотриманням прав, так. Вас перестало бути чути. Будь ласка, увімкніть мікрофон ще раз. Або повторіть питання, я вас почую і адресую його. Сіл мікрофон, докричіться.
Сейчас цифровой топ. Так. Okay, if you're in the band and you put your music on TuneCore or streaming sites, you put it on yourself in any online digital window. Are my rights protected in this case? I think they will be able to answer it in regards to here, but certainly if you register it outside of this country, then yes, because at the end of the day, if you register it in the UK, you'll be under copyright law in the UK, correct? Is that correct? Давайте я уточню, тому що я щодня працюю з цією системою. Погляд з України. Якщо ви кажете про стрімінговий сервіс, це фактично B2B ситуація. Якщо умови вашої співпраці, дозволяють вам напряму отримувати звідти гроші, тоді ваші права на 100%, наскільки так можливо казати, будуть гарантовані за стандартом. На сьогоднішній день Україна не може забезпечити через відсутність там на попередньому сторінку системи належної реєстрації, якщо гроші будуть йти не напряму, а через товариство, як PRS і PPL. Теоретично, дійсно, можна зареєструвати з паспортом України себе як автора, наприклад, в Англії. Але це вже має бути ваш особистий вибір в цій ситуації. Як називається компанія, яка реєструє авторські права в Україні, державна? Слово «реєстрація», воно вжито Елі в абсолютно іншому сенсі. Коли Елі каже, що ви реєструєте свої права, це означає, що ви надаєте повноваження, те, що називається управляти своїми правами конкретній організації, укладати ліцензії від вашого імені фактично, або в ваших інтересах. В Україні слово «реєстрація прав» на сьогоднішній день, в тому вигляді, як вона вживається в комерційному плані для використання і розповсюдження, це інший термін, просто щоб наші люди не плуталися. Зареєструвати авторське право в Україні означає лише отримати підтвердження, що ви є саме автором конкретного чогось. Але Регистрация не является а те, що називається реєстрацією, про яку каже Елі, це реєстрація вже ваших інтересів, вашого музичного незалежного бізнесу в конкретному товаристві, там PRS і так далі. Представницькі функції. Будь ласка, наступне запитання. У мене, якщо можна, у мене вже мікрофон, сорі, я підготувалася. Мене звуть Валерія Чичабай, я з Радіо Аристократ. У мене питання до Дмитра і Ольги. І навіть 3, і сорі, мені всі вони дуже важливі. Питання номер 1. Звідки ви знаєте, що українські радіо не платять роялті? Чи робиться кимось подібна аналітика? І чи знаєте ви точну кількість радіостанцій, які не платять? Тому що я знаю 2, які платять. Одну, власне, представляю зараз, а іншу представляла кілька років тому, була там програмним директором. Друге, я порахувала ту суму, яку ви запропонували, і вийшло так, що в середньому 30 київських радіостанцій, якщо Україна не платить, а от київські FM платять, то вони мали б платити 7 тисяч на місяць, і тоді б ми от ту суму, яку ви назвали, я вже не пригадую точно, там $100 тисяч, да, ви як приклад дали. Але я точно знаю, що Радіо Аристократи щоквартально платять 2400 гривень. Переходжу до питання. Що в цій схемі не так? І не здається вам, юристам, що тут просто кожному треба зайнятися своєю роботою. Ми, радіо, готові
платити. І я не хочу довго вас грузити тим, як довго ми шукали організацію, таку trustful організацію, якій ми хотіли заплатити ці гроші. Нам було лише 3 місяці тоді, і в нас абсолютно не було грошей. Ми сиділи в підвалі, але до чого я? До того, що це трішки застарілий рівень дискусії, мені здається, коли ми просто вголос кажемо, що ніхто в країні не платить. Немає ніхто, є 000 щось. Це, власне, вже ніхто, це ніхто. Це майже ніхто, це 000, окей? Це майже ніхто. Майже ніхто. Давайте так, тому що я ж сиджу, тут думаю, я майже ніхто, чи У нас є, думаю, що прямі цифри, тому що, я так розумію, у Дмитра є певна статистика. Тобто в мене два головних питання. Звідки ви берете цю інформацію? І чи не здається вам, юристам, що треба робити вам свою роботу? Ми готові платити, вони готові отримувати. В чому проблема? В нас, Давайте напряму. Не в нас. Давайте напряму. Я вже сиджу і думаю, давайте напряму. Ми товариство, ми юридична По гривні особа. за трек, я готова. Діма, будь ласка, звідки цифри? Значить, цифри такі, бо я їх сам бачив. Да? На жаль, в Україні не ведеться офіційної статистики, тому, скажімо так, зворотньою частиною відсутності системи базовий, да, коли ви кажете про юристів, то чого юристи не працюють. Да? А юристи не працюють, тому що юристи працюють за правилами. Якщо правил нема, то юристи нікому не допоможуть. А тепер про правила. Я з великою повагою ставлюся конкретно до радіостанції, яку ви назвали, бо я знаю ваш кейс. Він майже там унікальний для України. І те, що ви сплачуєте 2400 на місяць, да, це... Що? Щоквартально, да? Тобто 10 тисяч гривень на рік. 10 тисяч гривень на рік. І я сказав, що у нас всі радіостанції, які в цю систему, бо ви ж сплачуєте не музикантам, ви сплачуєте в якусь організацію, так? То от всі гроші, які ходять в такі організації, складають в Україні на сьогоднішній день приблизно там $2 мільйони, що є аналогом 2 мільйони гривень, що є аналогом $100 тисяч, правильно, да? От. То ваше питання, я теж відповідь даю тепер з 2 частин. Тобто, якщо порахувати пропорції, якщо ваша радіостанція сплачує на рік 10 тисяч гривень, то якщо уявити, що в Україні ще є 200 таких самих радіостанцій, якщо, да, то це і вийде ті самі 2 мільйони на рік. Але, звичайно, що ми кажемо не про 200, а про те, що ваша радіостанція є не такою значною за кількістю аудиторії, що очевидно, що є там великі FM-ки, є 3 радіохолдинги дуже відомі в Україні, щоб не називати по іменах конкретно. Ми можемо сказати просто одну цифру з одного радіохолдингу. Я гадаю, що всім цікаві конкретні приклади. Розумієте, я їм кажу цифру, вони потім ловлять в кулуарах і ображаються, і доводиться тікати. Але реальні радіохолдинги, от ці 3, якщо ви їх візьмете, то не радіоаристократи, да? Радіоаристократи ми розуміємо, реальну комерційну цінність, да? І саме комерційний напрямок, що в нього дуже умовний, і за великим рахунком він і має сплачувати достатньо мало роялті. Але є топові комерційні радіостанції, які крутять дуже комерціалізовану музику, і причому постійно, так? Навіть там без ток-шоу, без нічого. Просто музика. Да? От уявіть собі, що середньостатистичний радіохолдинг, який представлений 3-5 великих радіостанцій, він по факту от в цю систему сплачує відповідно там 600 тисяч гривень на рік. Тобто великий радіохолдинг, щоб ви розуміли, за всю свою музику, яка в Україні звучить, на місяць готовий сплатити 50 тисяч гривень, що є аналогом 2000 фунтів за місяць на всю країну з 50-мільйонним населенням. Тому, якщо ви кажете багато чи мало 10 тисяч гривень для радіоаристократи, я вважаю, що порівняно всіх інших Бізонів і Wild West, це дуже добре. Але давайте будемо реалістичними, що в нас в країні не виробляється аудіотехніка, гітари, мікрофони, світло, звук, і наші музиканти мають все це орендувати за світовими цінами.
і ми чули 40 фунтів за одну трансляцію, якщо я не помиляюся, на якомусь загальнонаціональному радіо, роялті, яке сплачується. І тому, коли 40 фунтів сплачується в Англії за трансляцію, а в Україні ми рахували середньо в кращому випадку менше, ніж 1 гривню, це ще до податків, тобто чистий грос так званий, то я вважаю, що це дійсно майже нуль. Дякую. І ще, будь ласка, ще друге запитання, Лєра Бугайки. Будь ласка, не можна порівнювати з Англією. В них 4 мільярди щорічний ревеню з музики. Розумієте, в нас немає, математика не складається, так? Я з вами погоджуюся, що, звичайно, казати про gross revenue і Англію з їх GDP і так далі. Але по дефолту всім зрозуміло. Да, але ми знаємо і іншу історію, давайте, так би мовити, з двох сторін подивимося. Дуже схожою, це про гроші, тому ми вирішили, що вибачте, коли мова йде про гроші, це майже унікальна дискусія така про реальні цифри для України, то ми порівнювали, що дуже схожими за структурою і обсягами ринка є, наприклад, Польща. Так от, в Польщі система Collecting Societies, окупи, збирає більше 100 мільйонів євро на рік. В Україні це, повторюся, 2 мільйони євро на рік. То я думаю, що нам, звичайно, треба не казати про Англію, про Великобританію, але нам, принаймні, треба брати, наприклад, Польщу з населенням таке, як нас, яке збирає майже в 100 разів більше, і в гіршому випадку дивитися на якусь таку країну типу Словаччини, яка все одно збирає більше, ніж Україна. Да, Естонія збирає як населення, як Київ. 10 мільйонів, да? Де близько Естонія збирає, щоб ви розуміли, 10 мільйонів, Україна збирає 2. І все це тому, що комусь хоче заграти отже, питання не просто до юристів, а питання дійсно дуже важливе, і я не хочу зараз переривати, але я хотів би репліку сказати в кінці з цього приводу. Дякую. Лєр, було ще якісь уточнення чи запитання? До речі, ми можемо продовжити в кулуарах. Дякую. Я хотела буквально по двум. Спасибо за вопрос, очень правильный. Я сидела, у меня тоже самое возникал вопрос относительно, во-первых, вы, мне кажется, скорее всего, относительно статистики. Да, официальной статистики нет. Я пыталась посмотреть, нет. Первое. Касательно вашего кейса. Вы, скорее всего, в Украине исключение из правил, нежели правила. Поэтому надо стремиться к этому. И третье, относительно того, почему на выходе артисты не получают эти деньги, я думаю, проблема не только в том, кто платит и сколько, а сколько потом это на выходе получают непосредственно артисты. В прозрачности тех 18+, которые собирают эти деньги. Поэтому нам, юристам, это относительно, комментарий мой будет, Валерий, относительно заняться ли нам своим делом. Да, заняться своим делом и действительно, наверное, построить такой фреймворк и такое законодательство, которое было бы прозрачное, и которое мы понимали, сколько они собрали, сколько они распределили, сколько они за свои услуги взяли. Это, я думаю, что как минимум задача минимум на сегодняшний день. Потому что потом говорить об этом в дальнейшем, что в Украине ничего не делается, надо делать. Я знаю, вот Дима активно отстаивает эту позицию, он работает, и надо что-то менять. И я думаю, что, в принципе, непосредственно артисты тоже должны занимать активную позицию, когда и происходит обсуждение таких законопроектов, то, в принципе, тоже Artist Society должно максимально включатися в цю роботу, відстоювати свої права. Якраз питання до Елі. Елі, скажіть, будь ласка, чи онлайн-радіостанції в Англії сплачують роялті, і чи є у вас артистичний профспілка, чи організації з авторів і виконавців, тому що це різні авторські права, тому що можна купити пісню і співати, і можна бути тільки автором, не виходити на сцену, це всі зрозуміло. Чи є у вас авторські організації з авторів? І чи наскільки вони добре контролюють ситуацію, впливають на законотворчість і на організацію колективного управління? І чи сплачують онлайн-радіостанції роялті? Yeah, the online radio stations do play across royalties, but it all depends on audience. So I'm not sure of the sums, but the reality is that the listenership for Radio 1 is around about 8 to 10 million
something ridiculous. So that's why it's £40 per play, whereas an online station might be less than that. We do have digital radio in our country as well, so again, that's another level. We have Six Music that's grown to now 2 million viewers, and the prices that they're paying per play, again, has gone up in the last few years. So answering the question about kind of groups. So we're very fortunate. We have some really incredible groups. So we've got... we have an overseeing group called UK Music, and they have people on their board from the Music Publishers Association, so they will fight for the rights of the copyright, which is they will fight for making sure that the money's coming through, and they connect through to the PRS. We have the BPI, which look after all the labels. We have AIM, who look after all the independent labels. We have, which I'm actually going on the board of, which is the Music Managers Forum. And we would love any managers in the Ukraine to be involved in that. It's a really great source of information. It is in English, but it's incredibly well informative. It's brilliant. And so I'm going to be on a board, and what we do is we look at policies that we can change, and we will get involved with UK Music to try and push them forward. So, and we'll work with the MPA, and we all work together as a bigger collective. And some people have different positions on certain things. So it might be that one person goes, you know what, that's not what we want. So, so therefore we have to try and find a way forward. But we do lobby. We lobby at the European government. That might not be the case soon because of Brexit, but that's another story. So, but we are lobbying the EU government on transparency at the moment for label rights, because the labels in our country have always been known to kind of be a little bit oblique and not so transparent on the way that they account to artists. So the reality is, yes, we do, and if artists aren't getting paid what they're getting paid, then they push for it. And what I was saying before is that, yeah, the biggest artists in this country need to form together. They need to say, hey, we're selling out stadiums of 10,000 to 40,000 people. How much are we getting from, our equivalent of PRS? Where is that money going to, if there is money that's coming out of our settlement? And really push to the government to make this a change, because the reality is that if they do make that change, then you can increase it to a Poland situation, which is what you're wanting to increase it to. And therefore the tax situation, there's a lot of tax that comes through. So we actually, when we're negotiating with people, we always try and find their position, and we try and work out what they want. And normally with the government, it's about business and it's about money. So we try and talk and we're trying to push through secondary ticketing. We have a problem with, basically, when someone buys a ticket, they sell it to someone else, and then that person sells it for maybe 20 times the price of the actual normal ticket. And we have a real problem with that, because it means that it's taking away from the artist's income. And we're pushing that through at the moment. We're trying to make a change in government legislation, and the government didn't want to change that because they're free market. They believe in everything being unregulated, but we're trying to push through regulation. And what we did was you got Ed Sheeran involved, and Ed Sheeran's one of our biggest artists, and Ed Sheeran played a charity show, and his tickets went on the secondary market, and he went into the press and he said, no, this isn't good enough. This is a charity gig, and my tickets are being sold for £1,000. They're meant to be sold for £20. And what happened was the government went, oh, okay, we need a committee. So they did a committee, and they went through it, and they got through it. So the reality is that, I know it's a little bit more complex here from the limited time that I've spent here, but power is possible, especially when you get the press involved, and especially when you have people who, like an Ed Sheeran, who can vocalise these points and can say it. Because at the end of the day, there's a lot of people in government who are fans of music. They love music. And if they're hearing that their bands that they really like are not happy, well,
they probably want to make them happy. So I think there's a lot of power in the musician, and the musician has to take more responsibility. Дуже дякую всім присутнім. Ми трішки перебрали нашу чашу, незабаром розпочнеться наша наступна панель. Спасибі всім. За кулісами ви можете запитати Дмитра і Ольгу про те, що вас цікавить, вони підійдуть до вас. І чекаємо вас на нашій наступній панелі вже після брейку. Дякую всім. Саша, я перепрошую, в мене ще реплічка була, я піднімав ручку, да, піднімав. Друзі, це не про юристів, а про життя. Еллі, от я її уважно слухав, коли вона казала про авторські роялті, в неї через кожну хвилину вона повторювала слова free market, вона повторювала слова government, вона повторювала слова European Union, European Commission. Це дуже серйозні речі, насправді. І з українського досвіду були питання до мене як до юриста. Я вам скажу, що я за останні 5 років провів на волонтерських началах більше 5 справ від першого суду до вищого суду, де ми знищували там неефективне законодавство і так далі, і так далі. Ми написали законопроект, який will bring everything in the transparent way. Але знаєте, скільки я побачив за ці 5 років юристів від авторів? Ну, як так? Скажу, 0. Так? Були 3 юристи, вони є, але вони представляють фактично авторів, які переросли і створили свої лейбли. Тобто я б не сказав, що вони представляють авторів. Тому єдине, що може врятувати, і як створювався PRS, були, там я зайшов на сайт, до речі, є все в інтернеті. Заходьте на сайт PRS for Music, ASCAP, SIZAC. Це товариство, авторське товариство з 200-літньою історією. Вони всі були засновані активними авторами. І поки в Україні активні автори будуть казати від держави «дайте нам гроші, примусьте платити телебачення, радіостанції», автори не отримують нічого. Дякую. На цьому прекрасному заклику ми завершуємо. Автори, групуйтеся. Думаю, що вже з'являться авторські організації, і ми все це виправимо. Спасибі всім.